Команда «Фронт змін» дієва сила Борисполя. Разом з вами ми прагнемо, щоб Бориспіль став містом добробуту і високого рівня життя. Про район центральний, розташований у серці міста. Він обмежений вулицями Київський шлях, Свободи, Польовою, Лісовою, Гоголя та Котляревського. На території мікрорайону знаходяться Бориспільська міська рада, районна державна адміністрація, загальноосвітня школа номер 1, центральна районна лікарня, автошкола, міжшкільний комбінат, будинок творчості, підприємство «Укртелеком», ринок «Центральний», центр зайнятості, 3 дитячих садка, Бориспільське відділення зв'язку «Укрпошта», адміністративні будівлі, магазини, банки та заклади громадського харчування. Загальна площа центрального мікрорайону – 170 гектарів. Розташований він у самому центрі міста Борисполя. Звідти і така назва. Слід зазначити, що це історична частина міста, і події, що тут відбувалися, засвідчені ще літописними матеріалами. Багатьом мешканцям Борисполя вже відомо, що 1015 року тут загинув князь Борис, син великого князя Володимира Святославовича. І саме від імені князя Бориса і походить назва міста Бориспіль. Центральний мікрорайон має вулиці, історія яких сягає у глибину віків. Наприклад, як виявилося, назву вулиці Верхній Вал обрано не випадково. За часів Київської Русі Бориспіль був укріпленим городищем, обнесеним земляними валами з частоколом. З цим фактом і пов'язують назву вулиці. А рештки вала до наших днів збереглися на вулиці Радянській. На сьогодні, відповідно до генерального плану розвитку міста, передбачено реконструкцію частини території мікрорайону. У першу чергу до вулиць Радянської та Котовського з розбудовою центральної площі міста та будівництвом підземного переходу. Організацією адміністративної, торгівельної, освітньої зон центру міста, а потім знесення садиб під багатоквартирну житлову забудову та продовження вулиці Урицького. Упорядкування торгівельних об'єктів – організація площі імені Павла Чубинського. Бориспіль – моє місто. Разом ми змінимо наше місто на краще.